і серце, і душу віддам за Україну. Під таким патріотичним гаслом в Запоріжжі відбувся бліц-конкурс для журналістів. Участь у ньому взяли 25 майстрів своєї справи, у тому числі переселенці, які зараз перебувають як в інших областях держави, так і за кордоном. Журі відібрало 14 творчих доробків. Ми з вами, живучи в Запоріжжі, мабуть, відчуваємо, що Запоріжжя, ми знаємо, що таке Запоріжжя для України. Ми знаємо, що історії України без Запоріжжя немає. Немає. І знаємо, що в Відні є пам'ятник запорозьким козакам, які захищали Відень. І про це світ має знати. І цей наш конкурс – це є також вклад в те, щоб знали і пам'ятали, що є Запоріжжя. Що це не просто обласний центр, який хочуть наші вороги зайняти, що це Запоріжжя, це цілий наш край. Як зазначила голова журі, усі роботи повинні були відповідати певним критеріям. Зокрема, бути написаними у період воєнних дій, мати художнє і естетичне наповнення, а також патріотичний настрій. Перше, на що ми дивилися, це відповідність темі. Бо були дуже багато таких творів, які, в принципі, могли би бути написані і до 24.02. А нам, ми ж все ж таки журналістська організація. Це б якщо б там спілка письменників чи художників проводила, це була б одна справа. Журналісти є журналісти. Тому такі сьогоденність дуже нас цікавила. І друга, звичайно, складова – це була складова художня та естетичне наповнення. Конкурс складався з кількох номінацій, зокрема, кращий нарис, есе, поетичний твір. Перша номінація – нариси. Тут 8 робіт було, які відібрали вже. З 25 ми вибрали 14. З 14 нариси війшли 8. Залишились сьогодні троє учасників, які стали найкращими. Перше місце. Вікторія Гарбатко. Вау! Нариси. Переможці у кожній з номінацій отримали особливу нагороду – журналістський вогонь. Також під час заходу прийняли нових членів НСЖУ.